Станіславська теплоенергетична компанія має нового управляючого. Ним став концерн «Комунальні системи України». Таке рішення теплоенергетики ухвалили задля покращення власних послуг. Також є потреба в ефективному технологічному утриманні котельні на індустріальній та багатокілометрових тепломереж. ПАТ «Прикарпаттяобленерго» встановлює досить чіткі критерії оцінки роботи підприємства і ті показники, які управляюча компанія спільно зі СТЕКом мали би досягти, принаймні протягом наступного опалювального сезону. Ці показники стосуються рівня розрахунків споживачів, зменшення втрат теплової енергії, зменшення витрат при виробництві, розробка заходів по фінансуванню реконструкції та модернізації обладнання, в першу чергу, котельні. Новий управляючий – це компанія, яка приймає технічні, фінансові та організаційні рішення у сфері управління об'єктами житлово-комунального господарства. Нові менеджери СТЕКу стверджують, мають 4-річний досвід теплозабезпечення у 3 містах України. Налагодили роботу майже півсотні котелень. Експерти вже встигли окреслити першочергові заходи в Івано-Франківську. Вважають, насамперед потрібно оновити енергоустаткування. Лише встановлення сучасних газових пальників дозволить щомісяця економити до 300 тисяч гривень. Також потребують заміни мережеві насоси. Ніяких експериментів в Івано-Франковську ми ставити не будемо. Попередній аудит систем, які ми провели, каже про те, що ми можемо тільки завдяки першому року роботи з Станіславською енергетичною компанією можемо винайти суттєву економію в використанні енергетичних ресурсів. По попереднім оцінкам, біля 3 або 5 мільйонів за рік. У міжопалювальний період енергетики планують реконструювати кілька котлів, замінити майже кілометр старих труб та стільки ж водогінних систем обшити теплоізоляцією. Абоненти СТЕКу – це 10 тисяч квартир та майже 200 юридичних осіб. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.